У ньому не було можливості жити. Після прильоту мешканці одного з під'їздів цієї багатоповерхівки, що на північній Салтівці, залишили свої квартири, бо в будь-який момент міг статися обвал плит, що були серйозно пошкоджені всередині. Зараз їх майже всі демонтували будівельники, які стали до своєрідної реанімації багатоповерхівки. Як зазначили в департаменті з благоустрою, відбудови та реконструкції, це один із постраждалих будинків у Київському районі, що наразі також в процесі відбудови. У зв'язку з попаданням снаряду в дану багатоповерхівку було зруйновано квартири з 1-го по 4-й поверху. Були в деяких місцях знищені плити перекриття, було пошкоджено несучі стіни з 1-го по 4-й поверху та покрівлі, плити перекриття на покрівлі. Також внаслідок прильоту було зруйновано частину фасаду, внаслідок пожежі 4 поверхи квартир вигоріло вщент, тобто руйнування були серйозні. Зараз ми відновлюємо будинок, а саме займаємося демонтажом несучих стін, демонтажом плит перекриття, з подальшою їх відновленням. Займаємося штукатурними роботами у загальноповерхових коридорах з 1-го по 4-й поверху. Відновлюємо вікна після пошкодження. В подальшому будуть проводитися роботи з утеплення будівлі разом з штукатуркою та покраскою. Дом буде виглядати краще, ніж він був. Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Станіслав Грішко, Юрій Бабикін. Харків. Новини.